час покаже, хто був правий. І відповідно, розуміючи, що є політичні настрої, і в нас була попередня розмова з депутатськими фракціями, з депутатами, врешті-решт, що в листопаді потрібно провести сесію. Я сказав їй сам і готовий ініціювати і ставити питання щодо себе. Відповідно, я так і зробив. Когось дуже сильно почали турбувати, негайно гнати вже і зараз. Чому так горить? Можливо, хтось сумнівається, можливо, щось бояться, а можливо, не впевнені в своїх певних діях. Тому я запропонував спочатку 15 листопада провести сесію з першим питанням щодо довіри до себе. Звісно, і далі з наступним важливим питанням, які я вважаю, Тернопільська обласна рада мала ухвалити, і я їх ініціював. Це питання повернення лаври у власність громади, забрати її від Московської церкви. Це питання, відповідно, захисту наших традиційних цінностей християнських, які сьогодні стають під загрозу законами в парламенті.